то цополяться ще дії, коли Польща потребує духовного лідера, можна повідомити казнодія, а його вчонж нема і нема. Бо політичний лідер, он завжди хвалить свою паству, свій народ, щоб той народ його спірав на виборах і тилі. Той духовний лідер не може повідомити, що ти малий поляк, люб велі поляков, люб ти українець, малий великий українець, ти реч, ти гнідо мала, який повинен слушати великого всемогутнього Бога, який сам у нас є наш християнський Бог, один єдиний Бог в трьох постатях, в трьох обличчях. Бог, Син і Дух Святий. І коли той лончнош нема, то виходить, що отець, дядек, родина приходять до костюлу, ходила його пшотки, ходила, але коли в час смути вони ходили, то ще так взглядні віжили, щось там було в душі. А коли часу смути нема, коли по жондечку, всичко, і вона таке приходить до костюлу, поспівала, поспала там, пошла додому. Круце, повідомить поляці, Бог всемогутній, сонзонс з Біблії, паче на то всичко, і що він бачить? Бачить, що люди кричать, тобто, коли людям все в порядку, полякам, українцям, вони все в порядку. Вони починають в діабела, приймають собі в душу діабела і ходять разом з ним, і то той діабел вивалує у них відчуття влади, сатисфакції, ендорфіни, вони діляють і вони плюють на всіх, тим вони мотивують себе. Тобто їх життя, їх мотивація, то плювання на всіх. Тим самим вони збирають собі той ендорфін, те гормони щастя, гормони почуття, ну не гормони, ну нейрони, безітрони головного мозку, через ретикулярну формацію, які діляють, вони відчувають себе кимось на висоще. Потім Бог створив їх такими, щоб вони вірили в нього, в творця, бо могли би їх інсектами зробити, там, звіжентами, які мають душу, але не тим, яким Бог дав, щоб по своєму образу подобенству бути боскими створеннями, як люди від Бога. Ну, тобто він всіх, все створив, але по своєму подобенству він створив людей, щоб вони були подобні до Бога Всемогутнього. Теж створив шатана, якому повідомив, щоб він не чепив ще людей, але він чепяще, бо то круто повідомити. Коли Бог бачить, що опроч тієї шатанської сатисфакції, коли чоловіку все в порядку, ніц нема, він спочатку впуща в тих людей земський чищець. Ну, з таких постачей, як учек діщий методом на онучка, єдин циган, і лише там мільйонів форса заробив на тих дебілях поляків, старших, молодих. Бо вони те, які видаємо те форси за своє чадо, з якими нібито щось видажилося, вони щоб чутко хочуть то залатвіч, бо знаємо, що їх чадо, молоде чи не молоде, зробили якомусь не тільки викручення, а якомусь пристемство якесь. І вони хочуть при свої форси зароблене, бо то їх чада, їх кров. Хочуть те їх чада
tego młodego, młodą uratować za forsa. I idą na zdjelkę szachermacher z diabelem. I otrzymują, że o, oszukali, co takie czyszczą na ziemię, bo tam już czysto nie ma. I wtedy ludzie, patrzcie, kiedy wojny wielkie, wielkie smuty, rzezi, byle co, co chcecie, ludzie krzyczą. Bóg, popatrz, co się dzieje. Czy ciebie nie ma? Jak ty możesz patrzeć na to, co się dzieje? Ludzie żną, zabijają, tysięcy, miliony. Jaka smuta, jakie niesprawiedliwości. Jak ty możesz z nami tak postępować? Ja po prostu, nie, to nie można znieść. My nie za co. U nas nie ma grzechu. Tam dzieci takie, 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 tylko urodzili się. Już oni giną, już ich żną tam w obozach śmierci. Tam, siam, zabijają. Co się dzieje, Bóg? Czy ciebie nie ma? Usłysz nas, nasze modlitwy, usłysz. A Bóg sobie tak patrzy na to i myśli, słuchajcie, wy kiedy stoicie w kościele, wy kiedy ruchacie się z żoną, wy kiedy coś robicie w życiu, za kierownicę, wy w ogóle o Bogie Wszechmogącym myślicie i o Jego zapowiedziach. Wtedy Jego nie ma, tego Boga, kiedy wy grzeszycie. A kiedy wam On potrzebien, że ojojoj, jak strasznie, jak bolnie, to wtedy wy krzyczycie, że mnie nie ma. To kiedy Jego, kiedy mnie, no sorry, kiedy Boga u was nie ma. Kiedy wam źle, ili kiedy wam dobrze. O kurde, to trzeba zastanowić się. Dlatego i patrzcie, Bóg jak oddziaływa w tej polityce międzynarodowej, w geopolityce. Ludzie myślą, że to tak sobie się dzieje. Politolodzy przyszli, coś tam bla-bla-bla. Silni przyszli z tankami, z tą zbrojnią maszynową. Там рабуще, там здорові такі, бі-бі-бі, всіх постріляли, погвалчили, того, щого, забили. І вони теж мислять, що вони зв'яжку всіх. Круто мовлянс, те процеси, воїни, там, не воїни, благодач життєва, сатисфакція життєва. Поляці повинні, як це вони віжонці, а не тільки декларуємо, що так, ми віжонці, тільки так, ми там ендеція, курди, Мендлер, так, пердоля Унія Європейська, ми, курди, віжонці, ми католіці, фака, маза, фака, ми католіці, ми йдемо до костюлу з нашими тими банерами, тими поганськими, влажіми, Хайль Гітлер, там, от серце до сонця, і в Україні теж часами так є, сон. Нібито віжонці, ми православні такі, ми там є ще якісь там греко-католіці. Ну, поки війна триває, то у людей бачать духовно ще вінці в серці, ніж, ніжелі, коли війна не триває, не стете. По-іному люди не розумім. І для того грешом, грешом, грешом до тих пух, допоки їх Бог не кара, вони і допіра, як Божа роса. Nic nie widzą. Tak są Polacy. Tutaj taki temat, że jak co chcecie być na poziomie światowym i nie tylko Polacy, wy Polacy, żeby nie pomyśleli coś tam, że tam zwariował, tam wam narracja taka, wy Polacy, ja tam wam mówię. No, mówię niby to. I Ukraińcom też, żeby розуміли, що всі ті процеси, і де Польща, на якому щеблі, то все залежить тільки від вас, від вашої віри, від життєвістої віри, а не тільки бла-бла-бла,
Przyszli, a tam celibat. A jaki to celibat? W Dominikanie latałem za tym jakiś piedeli paskudny. Tak samo to taki celibat, kurde. Że docelibacili się, że tylko deklarują swoją wiarę w Boga Wszechmogącego, a naprawdę, jak my widzimy, jakie stawienie Boga Wszechmogącego do Polski, do jej miejsca, do tych starych, młodych babć, dziadków, dzieci, kobiet, pięknych, niepięknych, grubych, cienkich, jakie stawienie. Takie, które oni zasłużyli już tutaj w życiu, nie przez grzech ten pierwszy, od Adamowy grzech. Decyzja tylko od tego, co Bóg dał, to free will, wola człowieka. A tam on już sam zastanawia się, co z tej woli robić, a potem Bóg kara. I razem z tym człowiekiem cały country, cały kraj, niestety, Polacy. I sorki Polacy, najgłówniejsze, mówił tyle, ale nie powiedział, że Bóg ostrzega, daje znamienie, daje do zrozumienia. To nie jakiś tam Fatima przez tylko katolicką denominację, które są. Для решта свята хрещанського інне Фатіми і інне значення маємо. То треба теж усвідомлять. Бог остерігає польське, що застановчі ще хрещані. До того йшла валька проти шатанського атеїстичного комунізму. І Бог вспірав польському вальки. Навіть решта тих малих країв демократичних так не вальшила, як Польська. Вона черпяла за то. Як зараз черпим те українці, які блокують контрабанди тієї юдомафії. Вони теж черпим, але вони на правдивим шляхі, що не вольно вальчить, єдним вальчим приливаємо кров, іншим хандлюємо подлюки, паскуди. Їх пострелять, як армія Крайова треба в свої часи. А вони хандлюємо і мільярди заробляємо на тим. Але до темату. Бог остерігає. Перше остереження було таке, що ви ще вибрали владу свою, демократичну, суверенну, пропольську. І ви повинні нести то. То ченшка, але ви повинні, бо ви поляці, у вас іншого краю нема, ніж той край і решта ексетра. Для того, що ви вибрали паскудну для себе владу, том злодійському, пеовському владу, здрадєцькому, цинічному, паскудному, чмошному по-русську, вибрали ще ви, які вальчили проти комунізму, проти того цинізму, проти того тоталітаризму, решта баба, тим самим ви знову вибрали. Через свою брудну душу йому вибрали. І Бог через меншинництво лепших людей панства забрав до себе 10 квітня 10 року не тільки Леха Качинського і Малженки, а й лепших людей панства з інших опцій політичних рівніш забрав, то було перше остереження. Але сам люди так і people, так і народ вже не завжди розуміє. Потім друге остереження було нестити для PiS і повім для чого. То коло прибите президент через самохід в'єдонцем самоході пана Анджея Дуди, президента. І дай Бог, щоб то було не останнє остереження, а тільки то було остереження.
też z tym wypadkiem strasznym z panią Beatą Szydło, ale który dzięki Bogu skończył się, to też ostrzeżenie. Już wystarczy tych ostrzeżeń, dlatego żeby Polacy zastanowili się nad tymi ostrzeżeniami, bo oni mają mózg swój nareszcie, kiedy zaczną myśleć. I dlaczego on, Bóg Wszechmogący, wysyła te ostrzeżenia dla PiS? Bo PiS to propolska, prochrześcijańska, katolicka partia, która czasami zadaje się z tymi cyganami, węgrami, które oszukują nawet swój naród, kompilują się z Putinem, szakalem, reszta. Dobrze. Dlaczego nie dla PO ostrzeżenia? Bo to zdrajca, to w ogóle no, szatany, to sprzedawczynie. Im nie ma co ostrzegać. To śmiecie. To powinno polityczne śmiecie pójść na śmietnik. A daje on tym, którzy niosą no, moralno-duchowną odpowiedzialność przed Polską. Daje te ostrzeżenia dla wszystkich Polaków, bo to władza polska dzisiaj. I te ostrzeżenia, gdy nie słyszą Polacy, gdy ich polityczny, politologiczny mózg tylko pracuje zamiast duchownego, no wtedy niestety, wtedy bieda, wojna znów. My tego nie chcemy, dlatego my im mówimy, ja tam, jeszcze ktoś tam, mówimy o tych ostrzeżeniach, żeby Polacy nareszcie w całym świecie, tam Polonia, zastanowili się nad tym i nie były debilami, a tylko honorową polską nacją. Боже, погиб, блин, давай, пожалуйста. Никто не остается нормально. Ой, слава Богу, не вижу. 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 Ой, слава Богу, все будет хорошо, я вас прошу. Давай проводим. Давайте нахуй. Ну, смотрите, там лекарь есть. Успокойтесь.